Сім років відомий закарпатський письменник Олександр Гаврош готував історичний детектив про Тараса Шевченка «Донос». У романі автор передав життя великого українського поета в роки його участі у Кирило-Мефодіївському братстві. В основі роману якраз це кримінальна справа. Це можна назвати історичним детективом, оскільки тут є арешти, і допити, і суд. Ну і вперше для читача можна це так опукло і виразно прочитати. Книга орієнтована на різного читача, адже кожен зможе поглянути на постать Шевченка по-новому, не такого, як його описують у шкільній літературі. Я на Шевченка поглянула зовсім інакше. Я його тут побачила не як ікону, не як дядька у смушевій шапці і в кожусі, а як справжню, ну як живу людину, яка має свої якісь особливості. Насправді він в житті так постає на сторінках книжки, був веселим, дотепним, іронічним навіть, тобто це цікаво. Це саме ті книжки, які нам потрібні для донесення до дітей величі постаті Шевченка. Величі, я тут слово застосовую не випадково, бо це справжня велич, а не та, знаєте, коли подають із якимось забронзовінням, із пієтетом, із тим таким Шевченком, який вже дітям в зубах зав'яз і від якого діти втомилися. Історія зради та патріотизму, на думку Михайла Рожко, нікого не залишить байдужим. Автор має правило по-своєму бачити, і ніхто не може йому там щось дорікати. Шевченко тут відрізняється тим, що він тут молодий, впевнений, каже, він ходить, співає, він такий веселий і з друзями разом турбується про Україну, про мову українську, про те, щоб загально таке слов'янське братство було під егідою України. І він такий ходить і співає народні пісні, нічого не боїться, такий сміливий, є тут любовна інтрига. Ну, Сашко так динамічно, цікаво написав твір. Тираж книги – 1200 примірників. Її можна придбати у книгарнях по усій Україні. В Ужгородських – уже в наявності.